Мешканці Скиданівського звозу біля Гламаного провулку б'ють на сполох. Великі глиби каміння з 10-метрової підпірної стіни, яка тягнеться вздовж узвозу, можуть в будь-який момент впасти на голову перехожих. Сама підпірна стіна знаходиться в аварійному стані. В минулому році міська влада провела масштабні роботи з її укріплення. Основну частину вже зробила, але роботу до кінця поки що не довели. Більше розкаже Олена Логінова. Ось так виглядає пішохідна частина Скиданівського узвозу та підпірна стіна з рекушняку, який вже більше 100 років. Кожного дня вздовж стіни проходять перехожі, а прямо над їх головами знаходиться небезпечна ділянка стіни, на якій кам'яні глиби практично звисають з висоти близько 10 метрів. Минулому році міська влада провела капітальний ремонт частини підпірної стіни і витратила на це 1 мільйон 450 тисяч гривень. Але повну реконструкцію так і не завершили, і споруда досі в аварійному стані. Павло, мешканець Ламаного провулку, що знаходиться за підпірною стіною, говорить, задоволений проведеними роботами, але скаржиться, що справу до кінця не довели і тепер доводиться побоюватися, аби на голову не впало каміння. Наблюдаємо те, що з кожним днем, після дощів, дана кладка розмивається. Тут вже були роботи, укріплялася стіна, але, як завжди у нас все робиться, не доділили до кінця і кожен день зі страхом приходиться йти, щоб что-то не отвалилось. Здесь также неодноразово устанавливали ленточки, которые огораживали эту территорию. Но поскольку рядом проезжая часть, обходить негде. Приходится на свой страх и риск. Вот как бы так и продолжаем ходить. Те ж саме підтверджує Олександр, ще один мешканець Ламаного провулку. Його будинок знаходиться якраз за підпірною стіною на сувонебезпечній частині. Чоловік каже, ситуація з висаючим камінням вкрай небезпечна. Глиби падають на голову людям. Пройти вообще нереально по тротуару. Обещали сделать здесь, докончить стену в феврале, но так и никто не появился. А здесь надо что-то решать, потому что кого-то убьет. Олександр також додає, задоволений тим, що підпірну стіну зміцнили. Але чекає, що роботу закріплення решти якомога швидше доведуть до кінця. Вот этот склон надо вот эту стенку продлить, потому что мы боимся, когда идут дожди, снега, вся вода уходит на балкинский. И этот верх всовывается вниз. От, щоб вони доділили цей кусочок, це було б просто великолепно. Міській раді нам пообіцяли направити на місце інспектора і після проведеного огляду надати коментар. Сьогодні Київський районний суд Одеси обиратиме запобіжний захід для 14 затриманих учасників конфлікту зі стріляниною, що сталося два дні тому на автостоянці «Вимпел-11», що на Люздорській дорозі. Прокуратура вимагатиме, щоб активістів організації «Вільні люди» на чолі з екс-самоборонцем Тодором Пановським відправили під цілодобовий домашній арешт. Нагадаємо, протистояння через «Вимпел» тягнеться з минулого року, коли профільне комунальне підприємство уклало договір балансу утримання паркувальних місць не з кооперативом, який керував стоянку раніше, а з громадською організацією «Захист Одеси». Одесити сьогодні можуть безкоштовно пройти обстеження родимок. До Всеукраїнського дня діагностики меланоми в усіх центрах первинної допомоги та поліклініках проходитиме акція діагностування та профілактики раку шкіри. Всі охочі одесити зможуть безкоштовно пройти дерматоскопічне обстеження з метою раннього виявлення ознак злоякісного переродження родимок. Акція організована Одеським міським центром здоров'я. Сімейні лікарі пройшли навчання з дерматоскопії і тепер для обстеження родимок не обов'язково відвідувати спеціалізований заклад, а можна пройти огляд у свого сімейного лікаря. За словами головного позаштатного онколога міського департаменту охорони здоров'я Владислава Севергіна, ультрафіолетове випромінювання є одним з провідних факторів ризику розвитку меланоми. Також мають значення спадковість і фенотип. Люди з білою шкірою, світлим волоссям і очима мають більш високий ризик розвитку новоутворень шкіри. За даними фахівців, близько 30% меланом розвивається з наявних родимок, а 70% виникають в місцях, де раніше не було родимок або родимих плям. Якщо родимка почала інтенсивно рости, пофарбована в кілька кольорів або змінила колір, має нерівні краї, кровоточить, слід негайно звернутися до лікаря і пройти дерматоскопію. Синоптики прогнозують на сьогодні мінливу хмарність, без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, температура повітря в день до 18, тепла. На вихідні погода буде також теплою та сухою, температура по Одесі та області до 20 градусів вище нуля.
Наразі у мене всі факти на цю годину. Я передаю слово Тетяні і почуємо, що у неї далі.